Фінал третього всеукраїнського турніру юних знавців курсу «Фінансова грамотність» відбувся в університеті імені Альфреда Нобеля. Це вже можна вважати традиційним, адже і перший такий всеукраїнський турнір відбувся у цих стінах. Я дуже радий, що ми зібрались у нашому університеті. Я вчора говорив з першим заступником обласної нашої ради про те, що в зв'язку з тим, що вищі навчальні заклади закрились на 2-3 місяці по різним причинам. В основному це канікули, як вони називаються, теплі канікули. То в університеті Альфреда Нобеля, єдиному університеті сьогодні в області, і не дуже багато в Україні, який продовжує навчальний процес, щоб не було. Не канікули у нас, тільки ті, які заплановані на січень місяць після сесії, 10-12 днів і знову на навчання. Така в нас практика, і ми цього не поступаємось, тому що ми самі вважаємо, що освіта повинна бути постійною і з першого, і по випускний у такому форматі. Bonjour, cher mon jury et chers participants. We're glad to see you in our university, dear jury members, participants and guests. You are welcome. Співорганізаторами турніру цього року є Інститут модернізації змісту освіти, Міністерство освіти і науки, Департамент освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації, Університет банківської справи та Університет імені Альфреда Нобеля. Джурі складається з викладачів провідних вишів України, фахівців банківського сектору. Загалом право участі у всеукраїнському змаганні у заочному турі вибороли 6 команд старшокласників з різних областей – Сумської, Харківської, Житомирської, Вінницької, Волинської та Черкаської. Нам запропонували взяти участь у турнірі з фінансової грамотності. Ми радо погодилися, нам дуже сподобалася ця ідея, і ми почали працювати над створенням відео. Наші роботи були оцінені, і ми опинилися в фіналі. Ми дуже раді цій можливості. У нас чудова команда, і дуже можливо, що ми разом створимо якусь компанію. У нас є певна ціль, і ми намагаємося досягти цієї цілі. Ми впевнені в своїй перемозі і вважаємо, що ми найкращі. Вікторія! Ми на цьому турнірі вже третій. Скільки років турніру, скільки і ми в ньому. Діти кожен рік готуються і чекають цього турніру. Мені, як руководителю, важливо, розумієте, є замечательна, мудра така мисль. Ребенок не сосуд, который нужно наполнить, а факел, который нужно зажечь. И вот искры в глазах детей, это мне дает подспорье для того, что нужно где-то искать, где-то работать, где-то находить это будущее, которое это наше будущее. Всі події турніру «Фінансова грамотність» проходитимуть на базі Дніпропетровського університету імені Альфреда Нобеля. Крім дебатних боїв, в програмі одноденного турніру для учасників передбачені екскурсії, дружні спілкування, фотографування та багато чого іншого. Організатори розробили для команд непрості конкурсні питання. Вони стосуються податкової системи, фінансових видатків, банківської справи та фондового ринку України. Схоже, саме в цій дебатній грі школярів можуть бути вирішені ті питання, над якими зараз б'ються та сперечаються фінансисти зі стажем. Чи можете ви сказати, яка компанія надійніша для України? Все ж таки вітчизняна чи міжнародна? І чому? Наскільки ми знаємо, що компанії з іноземним капіталом є більш платоспроможні та користуються більшою довірою населення, тому я думаю, що страхові компанії, міжнародні страхові компанії є набагато кращі.